сир, батька й матір зневажала. Колядки у виконанні народного колективу «Тайстра» на відкритті різдвяної виставки додали особливої святкової атмосфери. Серед презентованих робіт і твори члена всеукраїнського об'єднання «Тризуб» імені Степана Бандери з позивним «Сява». Для мене це вперше, і це мене мотивує на творчість та розвиток в подальшому. Серед відвідувачів виставки і коломийська активістка Ганна Бурбан. Для нас це дуже така приємна, щемка виставка, оскільки одна із картин, яка представлена в рамках цієї виставки, саме намети «Чорноліміти», де намальований прекрасний ангел, була представлена і в нашій галереї. Тож ми і побачили те, що ми дуже любимо, і також відкрили для себе світ інших митців. Віктор Будзинський каже, що намагається не пропускати жодної виставки у Коломиї, тим паче, що знає, які сильні митці виставляють на показ свої роботи у арт-галереї. У нас дуже сильна художня школа в Коломиї, і дуже гарно, що організовуються такі заходи регулярно зараз тут з Одіації. Я бачу тут картини наших коломиян. Мені дуже подобається. Це дуже хороша така передріздвяна подарунок жителям міста, так що я рахую, що це дуже гарна ідея. Координатор арт-галереї Миколая Цура каже, що таких заходів під час новорічно різдвяних свят заплановано чимало. Коломийські митці, члени національних художників України, починаючі художники. У нас є хлопці, які служать у Тризубі всеукраїнській організації, які так само будуть студенти Інституту мистецтв Косівського, з нами працюють і висловили свої твори, це дуже тішить. У нас є молодий автор, який сьогодні вперше виставляє з нами свої твори. У нас є вже маститі митці і молоді, тобто ми відкриті для всіх. Загалом 15 митців презентували понад 100 робіт, всі експонуватимуться упродовж свят. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «Раї».